Першочергові питання взаємодії з Європейським Союзом обговорив прем'єр-міністр Володимир Гройсман з головою представництва ЄС в Україні Яном Томбінським напередодні завершення його дипломатичної місії. Глава уряду підкреслив, скасування віз для українців – пріоритетне питання і закликав європейську сторону до якнайшвидшого завершення необхідних процедур для лібералізації візового режиму. Крім того, для розширення доступу українських товарів до ринку ЄС Україна потребує додаткових торговельних пільг. Володимир Гройсман подякував Яну Томбінському за відповідальну місію, співпрацю та підтримку в непростий для України час. Хочу подякувати за результати нашої спільної співпраці, за те, що ми отримували підтримку в найважчі часи для нашої країни, сьогодні підтримуємо. Хочу підкреслити нашу незмінність щодо європейської інтеграції, євроатлантичної інтеграції. Міністерство економічного розвитку і торгівлі України та Міністерство комерції Китаю домовилися про взаєморозуміння. Сторони підписали міжурядовий меморандум про використання інструментів торговельного захисту в рамках міжнародної торгівлі. Крім того, домовилися про створення секторальних торговельних місій у КНР вже наступного року. До цього часу напрацюють дорожню карту співпраці. У Мінекономрозвитку наголосили, торгово-економічне співробітництво з КНР – один із пріоритетів для України, зокрема у сфері сільського господарства та промисловості. Наразі Китай займає друге місце за обсягом товарообігу України зі світом і четверте місце за обсягом українського експорту. Троє українських військових поранені за минулу добу на Донбасі. Ситуація загострилася по всій лінії зіткнення. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Окупанти використовували важке озброєння, зокрема танки та міномети. За минулу добу російські найманці на цій ділянці фронту випустили по позиціях сил АТО кілька сотень артилерійських і мінометних снарядів. На Маріупольському напрямку бойовики били з артилерії по позиціях морських піхотинців у Широкиному. За годину противник випустив 120 снарядів. На Луганщині від Кримського до Новотошківського окупанти стріляли з мінометів, гармат калібру 152 мм і танків. Під Попасною бойовики з артилерії вкотре влучили в цивільні об'єкти. Отже, День незалежності України позначився подальшим загостренням обстановки по всій лінії розмежування. Зараз можна із певненістю сказати, що вчорашні танкові, мінометні та артилерійські обстріли з боку противника були найсильнішими з часів битви за Дебальцево. На Донеччину у район промислової зони Авдіївки прибув підрозділ спеціального призначення «Витязь» Національної гвардії Росії, який дислокується в Підмосков'ї. Як повідомили у вітчизняному головному управлінні розвідки Міноборони, близько 150 кадрових військових перекинули на Донбас для підняття бойового духу російських найманців, які зазнали значних втрат. Водночас бойовики вважають, що російські нацгвардійці виконуватимуть функцію загороджувального загону для запобігання втечі найманців з поля бою. Під час огляду російського так званого гуманітарного конвою українські прикордонники встановили, що автомобілі заповнені максимум на третину. Про це повідомив помічник голови Державної прикордонної служби України Олег Слободян. За його словами, представникам української міжвідомчої групи російська сторона дозволила провести лише візуальний огляд без виконання контрольних функцій. Нагадаємо, 70 вантажівок прибули на Донбас з Росії. Як повідомили в російському МНС, привезли 600 тонн нібито гуманітарних вантажів, їжу, предмети першої необхідності, ліки та навчальну літературу. Підтримку іміджу України за кордоном і протидію дезінформації, що поширюється російськими ЗМІ, обговорив прем'єр-міністр Володимир Гройсман з керівництвом Світового конгресу українців. Сторони узгодили подальший розвиток двосторонньої взаємодії, а також домовилися про оновлення меморандуму про співпрацю між урядом та Світовим конгресом українців. Його планують підписати наприкінці вересня. Прем'єр подякував за підтримку України, зокрема за масштабну гуманітарну допомогу, яку українці з усіх куточків світу надсилають на батьківщину.